Ночі вихлої області – це феєричне шоу. Нам подарували ансамбль ударних інструментів «Киянки» та шоу «Балет Денс Стайл». Ваші області, пані та панове. Дякуємо. Запрошуємо пари в категорії ювенали 2N підготуватися до випробувань, а заключний танець у категорії ювенали 1 плюс 2 соло N клас – джайв. Yes, I'm gonna pour a spell on you.
Дякуємо, дівчата, за таке весне виконання джайву. А у нас прохання тримарів, учасниць номер 31-20.